Попросила прекрасну людину, яка нам допомагає у перекладі, нашого прекрасного перекладача. Наш перекладач, можна у нас? Мадлоп. Там, це ж правильно я говорю. Метве мі квархат. Правильно? Метве мі. Я тебе кохаю. Мен ми квархат. Я хочу подякувати сьогодні Тбілісі і Грузії. За вашу любов до України. І я хочу сказати щось більше, ніж слова. Нещодавно пішов на небо людина, яку я надзвичайно буду любити завжди. Це людина, яка відкрила мені, що таке людське серце. Есарис адамяни, რომელმაც გამაგებინა მე მიმახოთრა რა არის ადამიანის გული. Что такое грузинское сердце? Რა არის ქართული გული? Что такое грузинская душа? Რა არის ქართული სული? И что такое грузинская мелодия? Да რა არის ქართული мелодия? И він був би щасливий, якби він зараз почув мій голос. Та і сикнебода бедніри, ехла чем их хором исмодис. І тому українську пісню, яка сьогодні лунає по всьому світу. Я хочу присвятити саме йому. Амідом українські сімгера, რომელიც ісміс мтел соплюші дрес ме мінда зорет мас міуцна. Одному з найвидатніших грузинів. Ертерт ყველაზე ცნობილ ქართველს. Який дивиться сьогодні з нас на небо, з неба. რომელიც дрес сенцидан гуйгурабс. І я впевнена буде співати разом з нами. Та ви тацмоне бульвар чвентан ертат імгерепс. Я присвячую українську народну пісню Вахтану Кікабіце.